Повоєнні роки голодні, холодні, згадувати нічого. Мама ніколи, бо в нас було тільки троє, батько з війни не повернувся. На нас двох вона працювала. Взагалі, я б не сказала, що ми жирували, але не голодували. Мама старалася її одягнути, і взуті, і щоб поїсти було. От. Рибки той саме в річці наловимо, бо рядом текла річка Самара риболовна. Да, це Дніпропетровщина, це рибні краї запорізьких козаків. На Різдво традиції варилася кутя. Ну, не така, як тут. Я коли приїхала сюди на Волинь і прийшла в сім'ю, то я вперше спробувала цю тут кутю. Тут. У нас називалося узвар. Це варився компот із сухофруктів, і щоб обов'язково була слива копчена і груша. І туди додавався варений рис. І от ми в цей переддень Різдва, в суботу, вечір, ми ходили по родичах, носили їжу, кутю. Да, це така традиція у нас була. Набирає в кастрюльку мама, ложе ложечку, туди оцей узварчик, пару пиріжечків. І ми пішли. Вперше ми йшли до бабушки з дідушкою. Тоді йшли до її рідної сестри поряд, тоді до другої сестри, потім до діда, до її брата. Обходили хресних своїх. Оце така була традиція. Між іншим, вона до сих пір там, на Східній Україні, дотримуються люди цієї традиції. Дуже гарні пісні співали. Ну, мала дитина, я ніколи не вслухалася, але мені запам'яталося, як сама така, ну, добрий вечір, то ясно, а сама така цікава для мене і мелодія була, і слова. Ой, на нової та народження. Оце мені так запам'яталося, російсько-українські слова. Ой, на нової та й народження. Ісус Христос народився. Оця була колядка, дуже хороша. Нам гроші не давали. Нам давали цукерочку, печенюшечку, яблучко. Прийшов час розбирати ялиночку. Ми познімали все, давай знімати цукерочки. Я кажу, давай поділимо, тобі мені. А я пам'ятаю ці, настільки запам'ятала, що дорогих не було, а і рісік. Оці ірісики, настільки вони для нас були смачні, і я їх дуже багато повісила, я їх збираю. Давай, Саша, це тобі, це мені. Так. Та я не хочу, та я не буду. А я кажу, чом дурний, і розбираю його в рот. А він, я не знаю, ну тоді я сварилася з ним. Він повиймав ірісик і положив кусочки мила. Відкупився, наколядував гроші і пішов в магазин, купив мені кофейний сервізик. Помирилися і більш ми не сварилися з ним.